Зверху буде, над ним буде герб України, всередині буде чорний дзвін. Він буде два рази в рік, він буде давати слово, коли будуть у нас святкування чи відзначення пам'ятних знаків. Всередині буде круглий символ земної кулі. Ми посадимо там якісь камни із сельвіями, котрі будуть постійно цвісти, і листя будуть червоні, як нагадувати вічний вогонь. І спереді будуть два парапети площі. Як будемо дивитися, буде написано великими буквами, сантиметрів до 30, і живим, і мертвим, і ненародженим. Цитата Шевченка. А зверху під наклоном будуть стояти плитки, на котрих будуть вигравлені ім'я, фамілія по батькові тих, котрих вже з нами не є. По всій вероятності, вже поверх 90 у нас вже таких фамілій є. До 30-ї річниці буде сотня, то 100% так, як у нас більшість людей вже похилого віку і мають окремі захворювання. Відкриття, по всій вероятності, ми, мабуть, вже успіємо до 14 грудня, так як ми 14 грудня відзначаємо другу дату, бо перша дата 26 квітня, це є коли взрив аварії був, це в нас дата, як то кажуть, пом'янальна, вона не є святкова, а 14 грудня це є дата, коли закритий був вже, фактично ліквідація була завершена, ізольований був реактор цим саркофагом.